Стріляни у ресторанах, напади на інкасаторів, пограбування, вибухи гранат у житлових будинках. За даними МВС, з початку року в Україні майже 2700 злочинів скоїли за допомогою вогнепальної зброї та вибухівки, тобто втричі більше, ніж торік. Це все принесли кияни під час місячника добровільної здачі зброї у жовтні. Згідно з законами, колишні власники цих запасів звільняються від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання. Усього по країні здали понад 2000 одиниць вогнепальної зброї. Я думаю, що зброї ще багато на руках. У зв'язку з ситуацією, яка склалася на Сході, вона так чи інакше вона потрапляє на територію України. І міліція проводить відповідні заходи по її вилученню. Ніж, набої, вибухівка – це арсенал вояк додому не довіз. Подібні затримання міліція проводить по всій країні майже щодня. Та в Українській асоціації власників зброї вважають, правоохоронці не в змозі взяти під контроль нелегальне розповсюдження зброї. Ще до війни на Донбасі останні 8 років Україна поступово перетворювалася на найбільший ринок нелегальної зброї в Європі. З того часу ми стали свідками розкрадання зброї як в вищих учбових міліцейських закладах, так і під час подій останнього Майдану, спочатку на заході України, потім на сході, потім пограбовані військові частини і взагалі включно з трафіком з зони АТО, який сьогодні відбувається, ми нараховуємо десь сумарно до 4,5 мільйонів одиниць нелегальної зброї. У Києві час від часу стріляють на вулицях і жбурляють гранати просто під Верховною Радою. Чи почуваються українці у безпеці, якщо контролю за поширенням зброї нині практично немає? Зараз небезпечно вечором ходити. Все залежить від наших служб, які мають це відстежувати. В Асоціації власників зброї вважають, ситуація буде погіршуватися. Державі потрібно вживати термінові заходи щодо легалізації зброї, а також подбати про безпеку громадян. Приміром, як вважають захисники права на володіння зброєю, надати право на збройний самозахист і дозволити людям купувати зброю під контролем держави.